Селям алейкум, добрий вечір. В етері, в прямому етері, я підкреслюю, телеканалу АТР Прайм і його ведучий Айдар Мождабаєв. Я вдячний вам за те, що ви дивитеся телеканал АТР і допомагаєте нашій спільній боротьбі з російським агресором. Ми, як ви знаєте, багато уваги приділяємо тому, що відбувається і на війні, і навколо війни. І в тому числі на міжнародній арені це надважливо, це дуже важливо, бо український спротив, він має мати підтримку, яка зростає постійно, і про це постійно кажуть і наші представники дипломатичної служби, і в різних країнах вони активно працюють, і Міністерство закордонних справ грає важливу роль у всьому цьому, і ледь не щодня до нас прибувають представники урядів, Міністерства закордонних справ, інші чиновники з західних країн. Ось остання була Анна-Лена Бербок з Німеччини тощо. Тобто дипломатичні рухи дуже активні, і ситуація у світі дуже така і напружена з одного боку, і з іншого боку вона постійно знаходиться в розвитку. Тому я дуже радий, що сьогодні з нами знайшов час поспілкуватися. Людина, яку я щиро поважаю і кому я дуже довіряю, це колишній міністр закордонних справ України, а нині керівник Центру дослідження так званої Росії, пан Володимир Огризко. Пане Володимире, добрий вечір вам. Вітаю, пане Айдере, радий так само бачити вас і вважаю, що ви тримаєте дуже високу планку справжньої журналістики, і дякую вам за вашу роботу, бо ви робите дуже корисну справу. Дякую, пане Володимире. Ну, давно насправді вас не бачив, і певний час не було прямих етерів на нашому телеканалі, а зараз ми все компенсуємо такими гостями, як ви. І перше питання, ну, напевно, воно абсолютно зрозуміло. Я хочу саме особисто ваш незалежний, але дуже досвідчений огляд того, що в якому зараз стані знаходиться міжнародна ситуація навколо України, навколо війни. І почати, напевно, ну, з найкрупнішої події останніх днів, тижнів, навіть місяців, напевно, так, на міжнародному рівні, це зустрічі так званий G20. Багато хто від неї чого чекав, але насправді щось конкретне, я думаю, ніхто не знав, що там буде відбуватися, бо китайського лідера не було, російський фюрер не приїхав, прислав свого коня замість себе Лаврова, Байден навпаки був, були лідери так званого глобального півдня, ну така дуже сумнівна, як на мене особисто, група осіб. І все закінчилося декларацією, яку ми всі читали, і реакцією нашого Міністерства закордонних справ, головою якого ви колись були, і колишніх не буває дипломатів. Що ви скажете про підсумки цієї зустрічі на найвищому рівні, але чомусь, ну, здається, що може ми більше чекали, а може і не треба було нічого чекати. Це максимум, на що ми можемо зараз розраховувати з боку тих країн, про які йдеться. Я не про Сполучені Штати кажу зараз. Бачите, пане Айдаре, ну давайте з першої частини вашого запитання про те, де ми зараз знаходимося глобально. Глобально ми зараз, на мою думку, знаходимося на найтакій драматичнішій точці, тому що йдеться про те, чи зламають наші героїчні Збройні Сили хребет російській гідрі, і після цього почнуться справді тектонічні зміни в глобальній політиці, чи цей етап буде ще продовжений, ну, виходячи з багатьох обставин, ну, про які ми теж добре знаємо. Ми не можемо, ну, якщо не голими руками, то щонайменше не завжди наповненими руками перемелювати ці м'ясні фарші, які сипляться на голови наших воїнів. Тому питання, на мою думку, саме в цьому. І від нього залежить все те, що відбувається на різних майданчиках, і в тому числі, про який ви згадали, про цей саміт G20. Ну, я би
відверто кажучи, не перебільшував значення того, що там відбулося, і що може відбутися на подібних майданчиках от до того моменту, поки відповідь на ключове питання ми не отримаємо. Тому що що робить Китай і що робить Росія з країнами оцього так званого глобального півдня? Вони намагаються налаштувати їх проти країн Заходу, вони намагаються налаштувати їх проти Америки, використовуючи так певні гріхи, які були в минулому. Ну що, ніхто ж не буде говорити, що не було колоніалізму, що не було тих, власне, ганебних фактів, про які написані не лише офіційні документи, але і літературні твори, і таке інше, таке інше. Було, безумовно. Західні країни вибачилися, але цього ж мало. Зараз Китай і Росія намагаються не лише, так би мовити, забути цю тему, а навпаки її актуалізувати. Для того, щоб протипоставити цивілізованому світу і грати на цьому. В цьому контексті, знаєте, оті закиди, що, мовляв, Захід пішов на якусь таку собі доволі мляву декларацію, мені здаються, не є правомірними, виходячи з простої логіки. Тобто, що для Заходу зараз важливо? Чи порвати ці відносини з південними країнами, чи навпаки спробувати їх, бодай у такий спосіб, почати підтягувати до тих висновків, які, власне, потрібно було б цивілізованому світу реалізовувати на тому самому півдні. Я думаю, саме такий варіант. А те, що вони не змінили свої позиції відносно України по суті, ніхто ж про це навіть і в цьому ніхто не сумнівається. До речі, там в цій декларації, хоч не прямо, але Росія засуджується, тому що всі члени закликали виконувати статут ООН. Там чорним по білому написано, що за агресію треба відповідати. Тому, знаєте, я думаю, що всі ці події, які зараз відбуваються навколо, вони десь, знаєте, так, чекають відповіді на головне питання. Коли і як швидко буде переможена Росія на українських фронтах? А коли це станеться, повірте, як доміно посипляться події і в самій Росії, і навколо Росії. І я так щось переконаний, що не на користь останньої. Дякую за відповідь. Я, в принципі, підозрював, що ви так скажете, бо я розумію, що це мистецтво можливого, дипломатія, тим більше вони дійсно очікують, вони в стані очікування. Всі ці держави, такі треті країни, як їх там колись називали, але там країни, які розвиваються, тощо. Зараз така ситуація. Взагалі я вас хотів запитати про таку країну, просто на прикладі таких двох країн, як Індія та Бразилія. Дві великих країни за розмірами, за населенням, за потужністю. Індія, вона більше, звісно, вона найбільша за населенням країни світу. Бразилія за територією п'ята, здається, але за населенням теж там на перших місцях. І ось вони, і обидві ці країни, вони демократичні. Тобто не можна сказати, що президент Лула або там прем'єр-міністр Індії, вони якісь там диктатори на кшталт Путіна там, або там Кім Чен Іна, до якого ми ще дійдемо. Але чому вони, на ваш погляд, зараз, так, ви сказали, що для них вони чекають. Зрозуміло, що на що всі чекають, так, від чого все залежить у полі бою. Це однозначно. Але чому вони займають таку незрозумілу позицію і не йдуть там на відкриту підтримку там позицій Сполучених Штатів, там Заходу в цілому, Британії, там яка має стосунки все одно історичні великі там з Індією, там не знаю, Португалія з Бразилією, вони такі досить споріднені країни, але щось не так. Чомусь вони відірвалися від інших демократичних країн великих, да, і ведуть свою політику. Це можна пояснити економічними якимись там питаннями і вигодою, так? Але може є якісь інші пояснення, і що з ними робити? Виглядають вони, обидва ці лідери, бразильські і Індії, не дуже гарно, вони ігнорують фактично війну, геноцид, не згадують Росію тощо. Для мене це не те, що неочікувано, я просто не знав про
такі нюанси, але ви то точно знали. Чому до цього дійшло? Чому вони випадають з західного контексту, попри те, що вони є демократіями, це декларують, і побудовані ці демократії на зразок західних країн, а абсолютно не на, там, вони не на кшталт Китаю там, або там диктатури інших? Ну, знаєте, мені здається, що тут спрацьовує банальний принцип про те, що якщо я з кимось не в ладах, то той, з ким я не в ладах, друг, то той вже мій не друг. Ну, от дивіться, якщо взяти Латинську Америку, ну, мені там доводилося бувати, і скажу вам відверто, що мені кидалося в очі, при тому на кожному кроці, це такий, знаєте, ну, якийсь ну, незрозумілий антиамериканізм. Тобто, здавалось би, ну, країни, які об'єднуються, ну, історично, так, були певні проблеми, але Америка там ніколи, ну, фактично не мала жодних колоніальних історій, за неї там не тягнеться нічого такого, що протипоставляло б її решті країн. Але разом з тим, оцей дух антиамериканізму там надзвичайно високий. Чому так відбувалося? Ну, в тому числі і тому, що наша з вами улюблена країна, чи недокраїна, вона вже дуже багато десятиліть активно працювала саме на тому, щоб цей континент став антиамериканським. І робила це, скажу вам відверто, доволі успішно. Ну, чому Штати цьому не протидіяли, це вже інше питання. Але давайте виходити з того, що от воно зараз є саме таким. Тобто більшість лідерів Південної Америки до США налаштовані дуже скептично, скажімо так, якщо вже не переходити певні дипломатичні, так би мовити, формулювання. Тому об'єктивно, коли вони потрапляють в коло таких самих колег з того самого G20, вони десь приблизно вишуковуються з іншого боку барикад. Тобто є сімка, яка погана, і є решта, які стоять проти цієї сімки. От Бразилія в тому самому, так би мовити, статусі і позиції. З Індією так само непросто, але тут, я думаю, більше йдеться про суто економічні вигоди, які вона отримує від російської агресії. Вже говорено і переговорено, що вона закуповлювала щонайменше до останнього часу дешеву російську нафту. Тепер, правда, у Росії набралося стільки рупій, ну тобто фантиків, на які не можна нічого в Індії придбати, що можна було б зробити, якби вона могла щось постачати Росії, але росіяни там не можуть нічого знайти. І воно накопичується, тому Росія припинила продавати Індії, до речі, зараз в тих обсягах, як це було раніше, цю нафту, тому що не можна отоварити ті рупії, які в неї накопичилися, а там вже йде мова про десятки мільярдів доларів. Тому, ну, в еквіваленті я маю на увазі. Тому це знову-таки не так просто. Але до цього часу Індія робила на цьому бізнес, при тому бізнес абсолютно цинічний. І скажу вам відверто, коли я побачив фотографію прем'єра Індії Моді, який так ніжно за ручки тримає отого, кого ви назвали там однією такою твариною, то справді було сумно, тому що вже хто-хто, а прем'єр-міністр Індії прекрасно розуміє, про що йдеться. З іншого боку, Індія вже традиційно прив'язана до Росії через постачання військової техніки. Ну зараз, правда, я думаю, відбудеться серйозне переосмислення, тому що всі побачили ці аналогів нет в дії. І розуміють, що з такими аналогами краще, мабуть, не мати жодної справи, бо це все мультики і фантазії. Так що цей процес піде далі.
Ну, відносно цієї G7, G20, то бачите, Китай не приїхав. Чому? Тому що так само з Індією там є купа двосторонніх проблем, і Сі не хотів ставати, ну так би мовити, в позицію одного з, хто приїхав до Індії. Це не з руки. От, тобто там так само є купа внутрішніх проблем, і двосторонніх, і загальних. Але кожна країна намагається з того, що вона має станом на сьогодні, вичавити для себе максимум позитиву. Звичайно, що це не буде вічно. І коли хребет цієї російської гідри буде зламаний, і той ж самий президент Бразилії, той самий прем'єр Індії будуть говорити про те, що, ви знаєте, ну насправді нас ж не так зрозуміли. Ми були завжди на стороні добра, миру і засуджували агресії, в тому числі і російську. Так, просто нас неправильно перекладали, чи ми не дуже чітко висловлювалися. Тут справа очевидна, як тільки відбудеться оцей сув, повірте, всі будуть стояти в черзі і казати, що ми за Україну були, є і будемо. Не, це точно так і буде. Це достатньо така підла, цинічна позиція. Ну, добре. Тобто, все ж таки ви вважаєте, що Індію не можна віднести до вісі зла. Тобто вона просто балансує так, вона чекає. Да? Вона не проти України принципово, вона так поводиться зі своїх якихось міркувань лише, а не з Росії. Не з Росії вони. Пане Айдаре, ну давайте візьмемо ближче. А Туреччина хіба не те ж саме робить? Да. Я хотів про Туреччину запитати. Абсолютно те ж саме. Тобто, ну, знаєте, колись у нас був один такий політик, який весь час любив повторювати формулу «розумне телятко двох мамок ссе». Тобто, смокче і там, і там. Ну, от, власне, відбувається те ж саме, ну, щонайменше відносно Туреччини це 100%, відносно Індії менше, тому що ми з Індією менше економічно зав'язані. Але поза тим десь підхід приблизно той самий. Тобто можна сьогодні заробити, значить будемо заробляти. Не можна, значить ми скажемо, що так, ми, звичайно ж, хотіли завжди бути разом з тими, хто за мир, дружбу і все таке інше. Ну от ми тепер про це говоримо максимально чітко, а те, що було в минулому, давайте забудемо. Я думаю, це той самий момент, який ми просто повинні дочекатися. А от що стосується, може не всі це помітили, ну це абсолютно природно, що нам не до цього, але Індія зараз зайнялася тим, що хоче перейменуватися, тобто взяти назву замість Індії, назватися Бхаратом, і це підкреслює, що Бхарат він так за замовченням більше за сучасну, за Індію в її сучасних межах, да? Тобто це сфера впливу. Щось дуже, мені так це прозвучало, схоже на руський мір, як його Путін трактує. Немає кордонів, то, що там ми велика нація, вони там мріють цей ось моді про якусь індуїстську державу, надкультуру, там щось дуже схоже на теорію там арійців і інших таких божевільних теорій, які зрештою призвели до фашизму, до інших таких тоталітарних ідеологій. Індія, повторюю, найкрупніша за населенням країна світу. Чи не бачите ви загрозу, що вона перетвориться з часом на велику проблему, з такою манією величі, з таким ставленням до власної історії, до своєї ролі в регіоні, яку вони, напевно, вважають такою принизливою для себе? Є така загроза? Або Індія – це все ж таки певним чином такий союз штатів, який не спроможний, це не як Китай, да? як моноліт, такий комуністичний, як диктатура тощо. Ну, це очевидно. Я просто через кому, так би мовити, згадаю і Угорщину з її цією шизофренічною величчю, яка вилазить зараз де тільки може і не може. До речі, і не тільки. Ну, там є ще й одна південніша країна, яка теж там чогось бачить, там Бессарабію чи щось інше своїми частинами і так далі. Ну, то таке. То, знаєте, завжди в будь-якій країні знайдуться
маргінали, які будуть марити чимось Ні, ну Індія, вона великим. величезна. Індія не можна її порівняти з загрозою небезпечність Індії, там, ну, Ні, розумієте. очевидно. Да. Очевидно, так. Це я просто кажу через кому і підвожу до того, що в будь-якій країні завжди є люди, які будуть марити чимось великим. Ну от величие, розумієте, це як заразна хвороба. Вона як тільки десь в голову заходить, то їй дуже важко звідти, треба дуже велику дозу антибіотиків, щоб там це вбити. Ну, антибіотиків, звичайно, в переносному розумінні цього слова. Що, мені здається, може бути гарантією того, що ця хвороба в Індії не піде далі, мені здається, гарантією буде те, що наші західні партнери, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, ну, Японію як країну, яка віддана західним цінностям і цивілізації, Австралію, Нову Зеландію, які вже формують щось на зразок такого, знаєте собі, тихоокеанського прообразу НАТО. Так от, якщо Сполучені Штати Америки, а вони зараз цим активно займаються, скажімо, заохотять до участі в такому, спочатку, може, неструктурованому, неформальному, а потім все більше і більш такому офіційному об'єднанні, ну, зрозуміло, в піку Китаю, а Індія в цьому плані буде йти на такі речі з величезним задоволенням, то, включивши її в цей демократичний альянс, скажімо так, чи протоальянс, як він буде називатися, ми зараз не знаємо, може це буде глобальне НАТО під якимось іншим соусом чи назвою, поки що про це не можна чітко нічого говорити. Але якщо отаке залучення відбудеться, то я думаю, і знову ж таки враховуючи те, що ви абсолютно точно підмітили, що це все-таки це демократична країна, де відбуваються справжні вибори, а не їх фальсифікації, і це не Росія, і це не Китай, то запорукою не перетворення Індії в якогось монстра, і буде те, що вона буде демократичною, що вона буде базуватися на нормальних ринкових засадах, і те, що вона буде частиною більшого об'єднання, яке цінує те, що називається цивілізацією в її західному розумінні цього слова. Так що це велика робота, це те, що потрібно робити, це те, що мусить бути зроблено не грубо, а розумно і тонко. Але це реальна альтернатива тому, щоб з Індії не виріс новий монстр, який буде марити якимись оцими величиями, про які ви згадали. А чи немає загрози, пане Володимире, що колись на підставі якихось там спільних інтересів Індія з Китаєм об'єднаються політично проти Заходу? Як ви думаєте? Навряд чи, знаєте, це надто полярні, ну скажімо так, в лапках цивілізації, різні, ну за своєю навіть структурою держави, вже не кажучи про ідеологію. Бо Китай ж це теж не однорідна структура, це, до речі, те ж саме, що і Росія. Це величезна кількість різних народів, які живуть під назвою китайці. Бо якщо трошки покопатися в тому, з чого Китай складається, то це та ж сама картинка, що і Російська Федерація. Ну, може, не 180 там націй народностей, але немало. В Індії в цьому плані значно більша гомогенність, хоча так само є відмінності, але думаю, що все-таки ті традиції демократизму, які були закладені і які сьогодні розвиваються, все ж таки не дадуть можливості цій країні сповзти до тоталітаризму, бо Китай сьогодні і не сьогодні – це насправді тоталітарна держава. Хто б там що не казав про її там економічні потенціали і так далі. А поєднати тоталітаризм з демократією, ну, якось мені здається, це вже було б надто складно. Тоді перейдемо з вами до Китаю автоматично, але через так звану Корейську Народну Демократичну Республіку, яка є
Ну, принаймні це виглядає вам видніше, як абсолютний сателіт Китаю, і як країна, яка повністю, ну майже повністю залежить саме від Пекіна. І щось мені не дуже віриться, що ось просто зараз, кажуть, їде потяг з тим черговим молодим жирним Кимом, значить, до Путіна. І я щось думаю, Уже приїхав, уже приїхав, приїхав. Да? Ага. Добро пожаловать, як то кажуть. Да? Так, так. Да. І він, як ви думаєте, як ви аналізуєте, чи міг цей Ким сам вирішити активізувати на тлі війни стосунки з Росією? Він відкрито підтримує російський фашистський режим, він відкрито мріє там, ну як принаймні публічно на словах допомагати. І вже офіційно американський держдеп каже, що він погрожує КНДР санкціями додатково. Я, правда, не знаю, які там ще можна санкції запровадити, як на них взагалі вплинути. Як ці, ну, щоб не постачали зброю, коротше, бо якщо уявити, що хоча б просто Північна Корея постачає зброю, а там запаси є, ну вони готуються до війни, якої, напевно, ніколи не буде, але вся економіка там мілітаризована, і армія величезна, і склади там є, і боєприпаси радянського зразку тощо. Ну а якщо уявити, що за спиною КНДР стоїть Китай, і що це транзитом з Китаю піде через КНДР в Росію, то тут фактично, ну, можна так подумати, що це абсолютно безкінечний потік зброї, і це не дуже гарно для України в плані захисту, бо ми і так знаємо, що перевагу мають там в артилерії, в інших там в ракетах тощо, ну, принаймні станом на сьогодні. А як ви бачите цю загрозу і як її можна запобігти? Ну, бачите, пане Айдаре, безумовно, Китай теоретично може собі дозволити через Північну Корею постачати щось в Росію. Але ж сьогодні сховати ці постачання, ну, практично неможливо. Ну нема способу, яким чином це заховати. Це ж не можна запакувати в літак і відправити у вигляді чіпів. Це простіше. А от запакувати там БТРи, танки, гаубиці і тому подібне, ну ніяк не можна. Це вже те, що не приховаєш. Тим більше, що, ну, бачите, і Сі Цзіньпіню, я думаю, не дуже комфортно, коли американці почнуть прикручувати економічні гайки. Ну він же ж так само розуміє, що, ну, дивлячись на Росію і розуміючи, що в разі, якщо Захід захоче, то він таки почне використовувати ці інструменти. І що його економіка так чи інакше прив'язана до західного світу, і прив'язана дуже серйозно на 60-70% китайський експорт іде саме до Північної Америки і Європи. То уявити собі, що Європа почне думати над тим, чи потрібні мені ваші товари, а це означає кінець китайській економіці. І так вона зараз, як кажуть деякі експерти, переходить в стадію певної стагнації, то відмова цивілізованого світу від китайських товарів може просто мати для Китаю катастрофічні наслідки. Тому тут, розумієте, для Сі питання стратегічного характеру. Чи мені допомагати Росії? Ну і може вона справді якось там ще протримається, але це буде коштувати мені величезних економічних, так би мовити, негараздів. Чи мені, ну, скажімо так, в цьому плані тримати якусь певну нейтральну лінію, але заплющувати очі на те, що робить Північна Корея. Мені здається, такий варіант є більш логічним, ну, виходячи саме з економічної ситуації для Китаю, що найменше станом на зараз. Тому мені видається, що Північна Корея, як постачальник певних видів озброєнь до Росії, це цілком може бути. Я думаю, що сьогодні якраз саме про це і буде йти мова. Ну, давайте не забувати, що кілька тижнів назад там побував
Шойгу, російський міністр оборони, який приїхав туди для того, щоб просто ну реально на місці визначити, чи є щось, що брати, якщо є, то що брати, і в якій кількості. Ну, з цього ми можемо зробити, пане Айдаре, два, мені здається, висновки. Якщо Росія вже опускається так низько, що йде на поклон до Північної Кореї, це означає, що в неї справді величезна проблема з снарядами, з військовою технікою. І це хороший сигнал. Поганий сигнал в тому, що там справді є те, що ще теоретично може бути використано. Але ви абсолютно справедливо сказали, що це російське обладнання. Ну, верніше, пардон, радянське обладнання. А радянське обладнання – це мінімум 30-40 років тому. Ну от я в армії ще радянській служив, то я знаю, що таке міни, які підриваються просто так. От просто розкривається ящик, а там якісь лежать. І одна з них обов'язково може просто-напросто підірватися навіть від того, що до неї хтось доторкнеться. Ну тому що це вже снаряди, які треба утилізовувати, а не використовувати. Звичайно, що нема гарантії, що Росія не отримає там якоїсь певної кількості оцих старих боєприпасів. Наскільки вони будуть придатними для використання, це питання. Ну, деякі з військових експертів, яким я довіряю, говорять про те, що це, ну так, 50 на 50. Тобто можуть, але чи вони будуть мати вирішальний вплив, оце питання, як кажуть, на засипку. Тому, хоча це небезпечно, я з вами погоджуюся, це те, що може продовжити агонію оцього путінського режиму, і це явно не на користь Україні. Ну, от тоді, я думаю, що американці почнуть тиснути на Китай, щоб Китай тиснув на Північну Корею, тому що, власне, Північна Корея живе лише за рахунок Китаю, ну і зараз, можливо, Росії. Я думаю, що під час цих сьогоднішніх переговорів буде щось на зразок. Знаєте, колись була нафта в обмін на продовольство, така була програма ООН по іранській нафті. А тепер будуть боєприпаси радянського зразка в обмін на продовольство для голодуючого народу Північної Кореї. Десь приблизно щось так. Ну, тобто, прямих важелів впливу на КНДР немає в Сполучених Штатів, і якщо вони почнуть постачання значної кількості або там якоїсь номенклатури боєприпасів, то Сполучені Штати будуть вимушені діяти саме через Пекін. Напряму важелі не існує вже, да, на кимось на цих? Станом на зараз ні. Ну, пам'ятаєте, колись між Трампом і Кім Чен Іном була страшна любов. От вони там десь навіть зустрічалися, обіцяли, що будуть дружити сім'ями і вічно. Ну, що з того вийшло, ми знаємо. Зараз у Байдена таких відносин з Кімом немає і бути не може. Тому, думаю, тут прямого впливу ми так само не повинні очікувати. Але ж все ж таки є опосередковані способи, і вони, мені здається, йдуть саме через Китай. І я думаю, тут так само буде певна робота для того, щоб це зупинити. Які можуть бути додаткові санкції? Це питання складне, тому що ви бачите, що в деяких випадках санкції хоч і оголошуються, але вони не працюють, тому що знаходяться ті, які ці санкції намагаються обходити і знаходять шляхи цього обходу. Так що це, ну, на жаль, це процес. Будемо тут лише сподіватися, що американці знайдуть такі важелі впливу, які дошкульно ударять по Північній Кореї. Ось якраз про санкції я хотів вас додатково запитати. Тема санкцій була останнього тижня дуже так на виду. І це зрозуміло, бо в нових вже боєприпасах, безпілотниках, в іншій там техніці військовій наші бійці знаходять запчастини, які перебувають переважно на 80, там, може більше. Я особисто бачив, да, вскрили дрон,
І я бачив там Тайвань, запчастини, Сполучені Штати, Іспанія, здається, Ізраїль, вже не пам'ятаю, Швейцарія. Ось, да? Ну, що з цим робити? Тобто світ став такий глобальний, так усі повірили в мир вічний, що почали обмінюватися технологіями там, з будь-ким, лише сплачую там гроші і все, і на тобі і це, і це, і це. А з цього, в принципі, знаєте, така аналогія, вона така трохи моторошна, але ну, тобто кожна дитина, в принципі, може скласти там з Лего будь-яку зброю в будь-якій країні, і виявляється, ось другий рік війни, да, що не можуть західні країни припинити постачання власного виробництва запчастин, які використовуються на користь Росії проти них фактично, тобто проти їхніх же інвестицій в оборону і в український спротив. Чи взагалі це можна якось припинити? Є якісь важелі, щоб сказати ні, стоп, ну на цьому ми ставимо крапку. Я там про Гонконг чув, про інші там хаби такі, да, які в обхід санкцій працюють. Але ж, ну якщо це не зробити, якщо не припинити ці джерела, не перервати їх, то це, в принципі, може тривати вічно. І це нікого, ну я не знаю, кому від цього щастя буде, крім Путіна. Пам'ятаєте, пане Ідере, ми з вами ще, по-моєму, зачепили це, ну я точно не знаю, ви значно молодші, але, по-моєму, ви теж десь вивчали «Капітал» Карла Маркса. Так от він там я вдавав, що я його вивчаю. Нас змушували таки вивчати і конспектувати його ще. Так от він там в одній з главі пише про і цитує одного англійського економіста, який каже, що якщо підприємець бачить прибуток в 300%, то він продасть рідну маму. Ну і це, на превеликий жаль, працювало тоді, працює і зараз. Тому, коли ми говоримо, як же ж так і таке інше, то, знаєте, для якогось пересічного підприємця з будь-якої, в тому числі європейської країни, це питання дуже теоретичне. Ну так, ну можливо. Ну да, можливо, мої чіпи будуть використовуватися десь. Але я ж цього не знаю. А можливо і не будуть, а можливо їх в чайники там, чи кудись там, чи в пральні машини запхнуть, вони там будуть собі робити свою справу. Тобто, знаєте, це зручний спосіб, як навіть етично відсторонитися від цих проблем і сказати, ну, я цього не знаю. Інше питання, чи є механізми, щоб цьому запобігти. Так, вони є. На превеликий жаль, вони не використовуються. Ну, дивіться, от зараз остання інформація, Німеччина через Індію, ту саму, про яку ми з вами щойно говорили, купує російську нафту. Вірніше, нафтопродукти, які вже з цієї нафти на індійських НПЗ виготовили і поставили в Німеччину. Ну, от формально вона не бере участі в купівлі російської нафти, але це робить через Індію. Хіба це не зрозуміло? Не зрозуміло. А хіба не зрозуміло оці всі лазівки через Грузію, через Вірменію, через Казахстан, через Узбекистан, через Киргизстан, через Туреччину? Ну, очевидні речі, які лежать на поверхні. Значить, просто ну, немає політичної волі, щоб ці речі були припинені. Значить, ми бачимо, що з одного боку є красиві гасла і чергові там десяті пакети санкцій, а з іншого боку немає бажання, щоб ці санкції реально працювали. Тому що, ну що, важко прослідкувати, яким цей ланцюжок, яким постачається ця продукція в Росію. Да можна. Очевидно, можна. І, очевидно, можна накласти санкції на своїх виробників, якщо для цього є політична воля. Значить, немає політичної волі, значить, на це спеціально закривають очі. Тому що, ну, своя ж сорочка, вона все одно ближче до тіла. Не розуміючи, що у підсумку це справді гра проти самих себе. Ну, тобто, Німеччина, попри те, що там нове зараз керівництво, да, вже не та Меркель, яка будувала ці газогони, так? І нібито багато грошей витрачає Німеччина на підтримку України. Але ось, ну, просто останній візит, Анна-Лена Бербок тут була. Ви, напевно, точно вивчали, про що там йшлося під час переговорів. Скажіть, будь ласка, що Німеччина ніяк не може визначитися щодо цих ракет «Таурус», або хоча б про припинення, не знаю,
бути спонсором російської економіки і фактично війни через ту опосередковану закупівлю нафти, про яку ви сказали. Ну це, в принципі, це ганьба. Німеччина демократична країна, є там є виборна демократія, тощо. Чому вони так поводяться? Чи не соромно, я не знаю, чи внутрішній, не знаю, інтерес до України там впадає, чи що з Німеччиною відбувається? Вона ж певний час була там, ну, навіть лідером там у підтримці України. А зараз що? Ну, пане Ейде, розкажу вам відверто, я Німеччиною займаюся з студентських років, вивчав і писав колись дисертацію навіть на тему про відносини НДР і ФРН і так далі. Тобто я багатьох там знаю з політиків особисто з різних етапів. Скажу вам відверто, після 24 лютого минулого року в політичному ландшафті Німеччини змінилося дуже-дуже багато. Це справді революційна зміна. Це те, ну, до цієї дати Німеччина була одна, після цієї дати вона дуже швидко стала іншою. І це правда, тут ми повинні зняти капелюха і сказати політичному керівництву Німеччини: дякуємо, що ви все-таки дивитеся тепер на світ іншими очима. Я тут не хочу повторювати заяв провідних німецьких політичних лідерів про те, що вони робили неправильну політику, про те, що вони помилялися, про те, що вони недооцінювали загрозу від Росії. Це було сказано від федерального президента до провідних політичних діячів в парламенті. Так що тут є певний сув. Ну і головне, вони все-таки сьогодні, ну, по-моєму, як другі по обсягах допомоги, яку вони дають нам у вигляді озброєнь, фінансової підтримки і так далі. Так далі. Але при цьому є німецький економічний інтерес. І от тут ситуація стає поки що, щонайменше, от такою, ну, і з одного боку ми будемо допомагати, а з іншого боку, ну, от все-таки те, що стосується наших економічних інтересів, от тут ми ще трошечки, як кажуть, ну, не готові. Ну, тому що це, ну, тому що нам так зручно, нам так вигідніше, ми отут так швидко перейти не можемо. Бачите, політичні рішення, вони приймаються справді швидко чи відносно швидко. Економічні рішення, вони в цьому плані консервативніші, тому що тут, по-перше, треба шукати нові джерела постачання тієї чи іншої сировини, тут треба дивитися на цінову політику, а якщо ціна знову ж таки виграшна, то як я бізнесмен не скористаюся такою нагодою і не зароблю на цьому трошечки більше і так далі. Тобто тут працює, мені здається, інерція оцього економічного мислення і плюс фінансові інтереси, які зараз, ну, важко перебороти. Але знову ж таки, при наявності відповідної політичної волі керівництва і це можна пройти. І я дуже сподіваюся, що саме таким чином ситуація буде розвиватися, що все-таки ми доживемо до того моменту, коли і німецький бізнес все ж таки підніметься до розуміння, що співпрацювати з ворогом – це цинічно і це дуже небезпечно. В кінцевому рахунку це повернеться проти тебе самого. Зараз, пане Володимире, я хочу перейти, власне, до головного предмета того, який ви вивчаєте в вашому центрі, до так званої Росії, але зайду до неї через Ілона Маска, бізнесмена, одного з найкрупніших підприємців світу, провідного, там, технічного, я не знаю, там, генія, як його називають, або інвестора. І не лише останнім часом, він, у принципі, поводиться дуже дивно, ну, дивнувато, скажімо так, да? Особливо стосовно Путіна. Тут стосовно Росії, тут вже спливала інформація, він завжди спростовує все, що він і на зв'язку з Путіним, і розмовляв з ним там, через 9 місяців після початку вторгнення. І зараз, що він відключав Старлінки, щоб завадити нашим дронам морським тощо. І закінчилося, ну, на даному етапі. Це знаходиться в тій точці, що деякі члени Конгресу вимагають розслідування впливу Маска на війну, в якій Сполучені Штати, ну, беруть участь на абсолютно визначеному боці, да, на боці України.
а він так поводиться. А він каже, я не зрадник, війну не оголошена, я тут ні до чого, це бізнес, і взагалі я нічого не робив. А що це за гра така, яка тут, ну, може, інформацією додатковою не володієте, але маєте досвід? У що грає пан Маск і які наслідки це може мати для нього і для взагалі ситуації, бо дійсно він впливова людина і дійсно від нього багато що залежить. Можна його поставити якось на місце, щоб він припинив цю співпрацю з Росією, яка то про неї, там, знаєте, інформація затихне, то знову вибух, то затихне, то знову вибух. Ну, мені здається, моя особиста думка, що він дійсно кайфує від того, що він з Путіним на зв'язку, може переговорити з ним, і якусь гру він грає на нього, або разом із ним, або свою гру. Він думає, що він там бенефіт якийсь отримає від Росії. Що це за гра така? Бо пересічні люди, ну і навіть не пересічні люди, журналісти теж скласти не можуть повне враження. Може, у вас є якась картина цілісна? Бачите, пане Айдаре, тут справді кілька питань, але ви дуже правильно зазначили, що це не кінець історії. І те, що він буде доповідати, хоча і в закритому режимі там на засіданні відповідного Сенатського комітету, говорить про те, що в Сенаті, як і в принципі в політичному класі Америки, думають над тим, як обмежувати впливи таких людей, як Маск. Бо це вже виходить на рівень загроз для національної безпеки, а там з цим ніхто ж, ви розумієте, так легковажити не буде. Тому тут, я думаю, що це тільки початок історії, і американські сенатори, конгресмени, ну, власне, політична еліта, безумовно, будуть думати над тим, як обмежувати можливості оцих мільярдерів, які в силу тих чи інших своїх можливостей впливають на громадську думку, можуть виходити за межі того, що, власне, дозволено навіть такому великому бізнесмену. Мені здається, що попереду пропозиції законодавчого характеру, які будуть певним чином регулювати діяльність от таких крупних світових корпорацій, коли вони не зможуть робити, чи їхні там керівники, чи керівництво не зможе робити речей, які можуть загрожувати національній безпеці США. І це, я думаю, правильний хід, тому що ми ж зараз тільки говоримо про Маска, а попереду штучний інтелект, а це вже взагалі вихід на зовсім інший рівень впливу на те, що відбувається в світі. Тобто, ну це як завжди, знаєте, життя йде вперед, а потім за ним десь там шкутильгає право, яке вже оформлює нові відносини в законодавчу якусь форму. Тому цей процес почався, всі бачать як плюси, так і мінуси того, що з'являються такі маски. І я думаю, цей момент безумовно знайде доволі швидко свою якусь юридичну правильну формулу, як діяти далі. І знову ж таки, другий аспект, пане Айдаре, ніхто не відміняв корисних ідіотів. Ну, за будь-яких обставин вони є в будь-якому суспільстві, особливо тому, яке так само впродовж десятиліть було просякнуто шпигунською мережею, яка формувала пацифістів, там, екологістів, нейтралістів і всяких інших істів, які від лівого до правого спектру працювали на одну ідею розкласти проклятий капіталізм зсередини. Ну тут нічого нового насправді не відбулося, і наша з вами улюблена країна цим займалася десятиліттями, починаючи ще з початків Радянського Союзу і таке інше. Ми ж про це вже читали і в історії, а зараз бачимо на тому прикладі, що сталося з Росією за останніх там 30 років. Так що цей процес іде паралельно. І знову ж таки дуже добре, що після 24 лютого минулого року певне прозріння прийшло в цьому плані і до керівництва, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, і європейських країн, що тримати у себе під боком розгалужену мережу російських шпигунів – це дурість, це абсурд, це глупство.
І я дуже радий, що нарешті пачками, десятками з європейських країн, з Сполучених Штатів Америки, з Канади, Британії висилають російських шпигунів, які прикривалися посольськими посадами, дипломатичними паспортами і так далі. Але це тільки один сегмент цього всього. А скільки там працює під дахом якихось там бізнес-асоціацій, культурно там просвітницьких товариств, спортивних товариств, там груп дружби, парламентарів. Ну і це знаєте, можна перелічувати безкінечно. Це колосальна мережа або агентів, або корисних ідіотів, які спеціально створюються для того, щоб впливати на позицію країни. Я не маю, безумовно, жодних відомостей про того, яким чином вони працювали з Маском. Не знаю і не можу цього знати, але жодним чином не виключаю, що і такий варіант міг бути прямий чи опосередкований там цього року чи 10 років тому назад. Це знають вже тільки люди, які цим спеціально займаються, чи мали б знати. Ну, але те, що такий варіант може бути цілком. Зрештою, нам-то з вами і Україні байдуже, через які обставини Макс так поводиться. Важливо, щоб він не шкодив Україні, а він шкодить, ну, вочевидь, так? Але залишимо це Конгресу американському правосуддю, нехай вони там займаються, тим більше там ще одна загроза є. Він змінив правила в Твіттері, які він перейменував цю мережу, яка досить потужно вплинула на обрання Трампа свого часу. І це нагадує певне дежав'ю перед виборами 16-го року, але це ж нехай теж розбираються американці. Ну, пане Ігор, тут я дозволю собі одну ремарку, буквально до речення. Бачите, ну, Америка – це правова держава. І наш з вами герой, який раніше діяв в особистій якості, це одна річ. Тепер з ним уклав контракт Пентагон на постачання певних послуг в інтересах України. І тут уже у Маска, хоч у нього ліві погляди, хоч у нього праві погляди, хоч у нього якісь завгодно інші погляди, для маневру місця немає. Він має виконувати те, під чим він підписався. Ну, Відтак, добре. від нього зараз не буде залежати, чи може він відключити, чи може він підключити. Він зобов'язаний виконувати свої договірні обов'язки. Таким чином, я думаю, негатив від того зменшено. Ну, але і так само, давайте будемо чесними, він багато в чому на перших етапах допоміг українській армії, коли вона використовувала старлінки за призначенням. Ну, бачите, не завжди. Ну, подивимося, як далі буде. В нас залишається 7 хвилин, небагато, але тут я хочу зосередитися на оцінці діяльності і особливо останніх слів. Ми всі надіємося, що кожне слово Путіна стане останнім, але поки що ні. Наговорив він багато останнім часом, і в тому числі похвалив Ілона Маска, чим, я думаю, ну трохи полегшив справу конгресменам і спецслужбам американським і уряду. Він молодець. Ну тут не можна не похвалити російського Путіна, який дуже любить там хвалити людей, які не у користь роблять, і їм така послуга дуже сумнівна в їхній ролі. Але, крім усього іншого, останнім часом світ почув багато, ну не те що натяків, а просто відверто антисемітських речень від Путіна. Він і раніше це робив. Ще коли там жив, коли він там виступав на відкритті єврейського центру, він жартував про генія Геббельса, і всі там сміялися, його придворні рабіни там, якісь там за його рахунок живуть. Ну, ми їх не чіпатимемо, це такі ж злочинці, як і він. Да? Але на міжнародну арену звучать постійно згадки про євреїв,
про етнічних євреїв, про Зеленського, який єврей, про тих євреїв, які втекли з Росії, тому що вони євреї. І він буквально сьогодні, там, або коли вчора, сказав, що а ось Чубайс утік, а він відтепер не Анатолій Борисович, а Мойша Моїсєвич, як він його назвав, теж посміхнувся з того, що він єврей. І тобто, фактично, як ви оцінюєте, і як ви оцінюєте реакцію, там, не знаю, світу і Ізраїлю на це? Може, вже хтось скаже йому або про нього правду, що це дійсно людина, яка зациклена на антисемітизмі, на теорії змови, тощо вже, ну що він ще має сказати? Що там євреїв треба, я не знаю, знищувати чи що? Ну, пане Даре, дивіться, я думаю, що тут ми повинні так само це трошки розділити. Ну, для цивілізованого світу, мені здається, ну, в своїй переважній більшості, тут я маю на увазі людей, які приймають рішення, все те, що пов'язане з Путіним, це вже, ну, так би мовити, відпрацьований матеріал. Ну, давайте говорити відверто, я не думаю, що зараз знайдеться будь-який західний лідер, який опуститься до того, щоб безпосередньо сідати там за стіл, говорити з цією людиною, тому що, ну, це, знаєте, це вже замиратися, ну, по самісінькі, як кажуть, вуха. Людині, якій оголошено підозру Гаазьким трибуналом, ну, подавати руку, це вже... Ну, навіть Нетаньягу, який в нього 8 разів на рік був у Москві, зараз з ним, ну, так, да. Абсолютно правильно. Тому, розумієте, те, що він зараз в черговий раз таким чином демонструє, що він антисеміт, ну так, але це вже не те, що може викликати якусь бурхливу реакцію, тому що крім всього іншого, крім цього, він вже наробив стільки, що там уже нема де клейма поставити. Тобто це просто, знаєте, вже 25-й якийсь там варіант того, що вже давно всім відомо. Тобто це те, що вже не створює, ну от, того рівня відрази. Це не сенсація, який... це не сенсація, ви хочете сказати. Абсолютно. Тобто це те, що вже, ну просто, ну так, ну ще до всього іншого, ще й антисеміт. Ну так, а це що, новина? А що новина, що антисемітизм в Росії це майже як державна ідеологія? А що дивина, що антисемітизм в Росії це побутова ідеологія на кожному кроці? Я недавно бачив там одну російську акторку, дуже відому, яка сказала, так що ж, Пугачова, оце те, що ви зараз розказували про Чубайса, вона сказала, так ні, а вона ж Алла Баруховна, а не Борисовна, і так далі. Ну і це йде ну, на центральних каналах. А про що це свідчить? А про те, що це нормально для російського суспільства, воно таке. Тому я не думаю, ви правильно кажете, це не сенсація, це просто через кому ще 25-та характеристика Росії як країни, яка, на мою думку, повинна припинити своє існування, тому що вона є їхньою мовою іщадієм ада на цій землі, і з цим іщадієм треба нарешті закінчувати. І це буде в інтересах, в першу чергу, наших західних партнерів. Я вам скажу чесно, мене дуже турбує, що наші західні друзі, як чорт ладана, бояться навіть обговорювати цю тему. І коли з ними починаєш хоча б підводити їх до цієї дискусії, вони хрестяться і кажуть, ні, ну Росія – це ж свята індійська корова, до якої ми не маємо права причепитися, тому що вона ж така. Оце проблема, над якою нам треба всім разом працювати. І я думаю, що якраз і журналісти в цьому плані можуть використовувати всі наявні інструменти, щоб доносити ці речі до наших західних партнерів. Абсолютно, ви маєте рацію, пане Володимире, бо дійсно і ілюзій багато було. Ну, навіть якщо німці такі прагматичні, вони визнали, що вони абсолютно в усьому стосовно Росії помилялися. Що казати вже про інших, про менш тверезих, про більш залежних, про більш вразливих таких. Да. Я хочу сказати, що ми дійсно вашою порадою скористуємося. Ми працюємо всі на це. І дипломати, і журналісти, щоб відкрити, розплющити очі остаточно Заходу, і не лише Заходу, і в тому числі
У мене завтра мають бути в гостях волонтери з Ізраїлю, які активно протидіють експансії, будь-якої російської експансії, і будь-якому співробітництву з Ізраїлем Росії, бо вони це ганьбою вважають, як і більшість, до речі, населення Ізраїлю, більшість ізраїльтян, вона абсолютно проукраїнська. І я думаю, що і політика, зрештою, теж зміниться. Я дуже вдячний вам за те, що ви знайшли час, щоб нам все це пояснити. Радий завжди вас бачити, пане Володимире. Дякую вам за приємну розмову, як завжди, і бажаю вам продовжувати вашу роботу по викриттю, в тому числі і хороших русських, яких насправді, на мою думку, не буває. Дякую, пане Володимире, дякую, що були з нами. Дивіться АТR далі.